Лучани скаржаться на купи сміття біля сміттєвих баків. За словами людей, у святкові дні прибудинкові території біля багатоквартирних будинків, де розташовані сміттєві баки, стали осередком бруду. Баки переповнені, вітер розносить сміття, а комунальники не поспішають усе прибирати. Як повідомив у коментарі журналістам «Конкурент ТВ» директор спецкомунтранс Володимир Марценюк, проблема дійсно була, та ближче до різдвяних свят ситуація стабілізувалася. Ситуація стабілізована, було дуже велике накопичення перед святом, як завжди. Тобто це система нас кожен рік, перед Новим роком, перед Різдвом, перед Пасхою. Люди прибирають в своїх домівках. Комунальники запевняють, що працюють в штатному режимі по всій громаді і намагаються вчасно вивозити сміття.